Академія дитячої творчості, інноваційний та експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня. Як ми пересвідчилися, в цій школі чимало насправді унікального. По-перше, це самі діти. Звісно, у кожному закладі вихованці найкраще. Але почнемо хоча б з того, що учні цієї академії можуть вибрати те, що їм до вподоби з 38 напрямів. У нас живопис обов'язково, у нас дві обов'язкові мови – англійська, німецька. У нас є і археологія, і економіка, і банківська справа. За 38 направлень дитина може обирати собі все, що вона хоче і чого вона бажає. Академія діє в комплексі з Миколаївським муніципальним академічним коледжем. Загалом це 1500-й колектив. А випускники разом з дипломом про середню освіту мають змогу отримати диплом молодшого спеціаліста завдяки коледжу, в якому навчають на двох відділеннях – декоративно-прикладне мистецтво та акторська майстерність. Три випускники нашої школи після коледжу поступили до інституту Карпенка-Карого і з 200 балів набрали 200 балів вступних. Гончарні вироби, вишивка, а такої ювелірної майстерні немає навіть у профільних вишів України. Загалом звідси виходить по-справжньому всебічно розвинена особистість. Додаткові можливості надає академія і діточкам з особливими потребами. Тут 5 класів, в яких вони навчаються, що називається інклюзивно, тобто поруч з усіма учнями. Я хочу в цьому году поїхати на море, а взагалі-то я хочу вилікуватися, бути здоровим, бігати, пригати, як всі діти. Поглянь на поле, красень, врожай, а ліс немов стіна понад рікою. Вдала на клечення, убрав наш край, радіє серце від краси спокою. Спасибі ж людям, що зростили ліс за всі доби. Ялини пишні м'їлі і за красу отих зелених кіз, як стоять ночні беріжки білі. Ми таких дітей беремо, ну і, звичайно, виховуємо з них теж. І взагалі ми ще, коли починали свою роботу в 94-95 році, нам вже було закладено відділення реабілітації для роботи з дітьми-інвалідами з порушенням опорно-рухового апарату. Тому що ми знали і намагалися, що ми таким дітям можемо давати професію в руки. Особливу увагу приділяють вивільненню творчих здібностей дитини. Саме на це спрямовані такі предмети, як, наприклад, розвиток творчого мислення. Основна ідея і методика спрямована на розвиток творчого потенціалу, закладеного в дитині природою. Ми стверджуємо, що всі діти талановиті від природи, тому ви бачите, скільки у нас талантів. І за підсумками останніх років, минулого року у нас було 970 учнів, із них 825 були переможці, 825 переможці всевозможних конкурсів, олімпіад, фестивалів і так надалі. Ми рахували тільки гран-при і перше, друге, третє місце.